Ну, а наша наступна героїня під обстрілами ходила на виклики до поранених через вибухи людей. Рятувала життя лише з однією аптечкою, коли в її селищі, що поблизу Маріуполя, розбомбили єдину амбулаторію та всі аптеки. Медсестра Інна Онищенко із селища Старий Крим, яке 27 лютого окупували росіяни. Звідти жінка змогла виїхати лише після 7 невдалих спроб. Чого довелося зазнати на окупованій території та кому нині допомагає медсестра в наступному репортажі. У меня дом стоит на самой высокой точке в поселке. Вот у меня вот дом, а за домом поле. И первым делом, что я увидела, это приехал танк и стал возле моего дома. И вот он повернул дулом во двор, да, пытался спрятаться за дом, ну, чтобы, значит, если будет обстрел, чтобы спрятаться за домом. Так для медсестри Інни Онищенко розпочався ранок 27 лютого. Вона була вдома з чоловіком, донькою, зятем, онуком та свекрухою. Коли побачила окупантів поруч із власним будинком, всією родиною перебралися у підвал до сусіда. Були прильоти около дома в 5 и 7 метрах от дома огромные воронки. Самое страшное было, каждая ночь, 4 утра, это когда начинали летать самолеты, начинали бомбардировку. Вот. Звук вот этого самолета и разрывающихся снарядов, ну, наверное, останется долго в памяти. У підвалі просиділи 10 днів. Піднімалися лише, аби взяти харчі та приготувати на вогнищі їжу. Газу, світла та води уже не було. Тоді ж у селищі з'явилися перші поранені. Пані Інну знали як досвідчену медсестру. Вона 20 років пропрацювала в місцевій амбулаторії, і односельці побігли до неї по допомогу. Та зарадити могла не всім. Були моменти, де я була безсильна. Мужчина умер від огнестрільного, ну, від осколочного ранення в область живота. Ми обращались к этим воєнним, ну, з цілею, щоб його вивезти. Йому нужна була хірургічна допомога. Вони відказали. І мужчина в течение 3 днів мучився, і потім він скончався, к сожалению. І жена його похоронила во дворі. Жінка згадує, вже в березні щодня у дворах селища почали з'являтися поховання. Від одного з російських прильотів зруйнували місцеву школу, де ховалося кілька сотень людей. Закапували просто там вокруг школи, там вот маса вот этих вот крестиков стоїть. Даже є люди, які не розуміли, хто там. Найгірше, згадує Інна, було дивитися на переляканого дворічного онука. Він здригався від кожного гудіння літака та вибуху і просив хліба. Лише раз вдалося його спекти – на дровах у сусідській печі. Розтопили цю печь. Печку поставили, вот хлеб испекла и принесла малышу. Буханку хлеба дала, это надо было только видеть у него, сколько было радости, что ему хлебушку дали. 7 разів Інна з родиною намагалася виїхати з Маріуполя. Та щоразу біля зруйнованого обстрілами торговельного центру Порт-Сіті евакуація була лише до Росії. До того ж окупанти вимагали від людей документ про так звану фільтрацію. Вот это вот и есть, вот эта пресловутая фильтрация. Это просто вот такая бумажечка. Інна спеціально їздила за цим папірцем аж до Старобешевого. Згадує, такої принизливої процедури ще в житті не проходила. Унизительна процедура, де заповняєш ці анкети, хто де працював, знаєте ли ви там сотрудників ВСУ, там сусіди, ну, все-все-все-все-все. Потім відкатують всі твої пальці, ладошки, тебе фотографують, рискають, лазять в твоєму телефоні, тому що іщуть якусь інформацію. Спершу Маріуполь покинула донька Інни з чоловіком та онуком. Нині вони за кордоном. Жінка ж вирішила їхати до Запоріжжя. Дорога через російські блокпости зайняла 2 з лишком тижні. Із Запоріжжя Інна дісталася вже до Дніпра. Разом із командою міжнародної організації «Лікарі без кордонів» працює тут медсестрою. Допомагає у шелтерах таким самим біженцям. Є у нас врач, є медицинська сестра, є психолог, який оказує допомогу, і медико-санітарний просвітитель. Я видаю ці лікарственні препарати, я измеряю артериальное давление, уровень глюкозы в крови, объясняю правильность приема. У Маріуполі нині залишився чоловік Інни. Не захотів полишати свою стареньку матір. Жінка нині шукає всі способи, як забрати їх звідти. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».